Зміни в оподаткуванні сільгосппідприємців, зокрема у сфері тваринництва, бізнесменам роз'яснять у місцевому народному фронті. Про це представники політсили на Тернопільщині домовилися на чергових зборах обласної, районних та міської організацій. Таку зустріч із фермерами проведуть днями. Наразі ж групують списки сіл, які звернулися щодо підвищення закупівельної вартості молока для населення. На підприємство молоко закупляється набагато дорожче. Звернення від населених пунктів щодо створення територіальних громад також розглянули. Жителів певних сіл та селищ, наприклад, Гримайлова, уже підтримали. Практично ця реформа, що йде по укрупленню, це на формування більше громад. Крім цього, народнофронтівці обговорили питання волонтерства, консультацій щодо призначення субсидій та майбутніх місцевих виборів. Запропонували також спосіб боротьби із внутрішньою корупцією у сфері допомоги населенню.